навчити вас якимось штучкам з акторської майстерності, з кіновиробництва. Ми хочемо, щоб ви зрозуміли, цікаво це вам чи не цікаво, підходить це вам чи не підходить. Може, у подальшому це якось вплине на ваше майбутнє життя. Може, хтось взагалі хоче з цим своє життя зв'язати, а хтось ще поки не розуміє, що хоче зв'язати з цим своє життя. Тож, ми просимо вас. Мене звати Женя, я волонтер, в першу чергу зараз. По професії я режисер, я людина, яка на кого навчалася, тим і працює. Я навчалася на театрального режисера. Наразі працювала до того, як все почалося, все було добре. Я собі працювала режисером на телеку, режисером, постановником майданчиків світових ігрових турнірів. Ці всі КС, ні, КС, ПАП, такі штуки. Да, геймери. Я досі нічого не розумію в цьому, але працювала в цій сфері, тож я режисер від початку і до кінця. Але наразі волонтер. Я волонтерю громадській організації «Зграя». Це київська організація, яка вже з 2014 року працює, допомагає військовим в першу чергу, лікарням і переміченим особам або людям, які знаходяться в тих краях, де не доїжджає ніхто. Тобто ми там їздимо на схід, їздили в Херсон і так далі, і тому подібне. Угу. Скільки ти вже років у професії? Ну, якщо брати, ну, десь рочків, брати інститут чи ні, ну, років 10 в професії в цілому. Тобто вже такий міцний режисер. Прямо, ну, дивись, я не можу сказати, що я прям міцний режисер, що я прям там глиба. Ні-ні-ні, спочатку це, причому особливо в телебаченні, бо я все ж таки починала з театральної режисури, з режисури масових свят. Тобто це спектаклі, мюзикли, концерти, конкурси краси. Оце те, що я прям вважаю, що хоч щось знаю. В кіно не такий в мене багатий прям опит, щоб я така гей, як якісь там суперкруті. Я попрацювала на телеку, так, супер, клас. Зараз трошки щось шарю, але сказати, що прям такий міцний. Ну, режисер і режисер. А це режисура кіно і театру, це взагалі різні штуки? Слухай, така смішна штука. Я коли прийшла на СТБ, ми там проходили дуже жорсткий відбір, там було щось 9 кругів аду, поки нас там прийняли кудись тільки на стажування. І я прийшла і кажу, людоньки добрі, ви, мабуть, не побачили, у мене написано театральний режисер, я магістр театрального мистецтва. Я нічого не розумію, це камери, там світло, я не знаю. Мені дівчинка адмін каже, ну, написано ж режисер? Ну, да. Вона, ну, значить режисер. Я кажу, ну ок. Я так тихенько, це стажування, тихенько сиділа, багато писала, багато читала. І думала, боже, який позор, вони дізнаються, вони не виженуть. І все, і на цьому моя кар'єра закінчиться. А потім що, просто, я не знаю, як так сталося, я пройшла всі ці там співбесіди, їх дуже багато, творчі конкурси, у нас була спеціальна програма адаптації ще тоді на СТБ. І я все це пройшла і потрапила просто до дуже крутої режисерки, дуже крутої, просто неймовірної. А вона мене взяла на роботу, я кажу, Женя, її теж Женя звуть, я кажу, Женя, я нічого не вмію. Вона мені каже, спокійно. Це буде. І почала давати мені якісь неважкі задачі. Сходом в тебе просто нема варіантів. Ти починаєш, звичайно, в цьому шарити. Я багато дуже її задовбувала, питала, так, розкажи, навчи мене монтувати, які там є принципи. І мені, в принципі, на початку дуже пощастило працювати на телеку. Мені дуже допомагали люди, з якими я працюю. Бо в мене були оператори, які любили розказувати. А чому так? І вони мені, о, іди сюди, я тобі зараз розкажу, чому ми не можемо знімати отут таке, а тут таке. Слухай. І вони мені там все про техніку, про все. І ми, так, як все запам'ятати, записати, пройти, що там, почитати. От, і я по факту режисурі телебачення навчилася вже на практиці. Ну, так вийшло. Так, звичайно, є якісь загальні штуки, які
режисер має знати, вміти, якісь там основи композиції, основи там драматургії. Такі штуки – це класика, це та основа, на якій далі там щось будується. Але по факту режисура театральна і режисура кіно, телебачення – це дуже різні штуки. Дуже різні. Там свої фішки, свої штучки, сцена – це в тебе щось таке перед очима, коробка, там такі маленькі людоньки бігають, тобі треба зрозуміти, як зробити так, щоб людина там десь на останньому рядочку побачила, що там щось сталося, щоб там щось. А в телеку в тебе ж зовсім інші прийомчики. Ти там береш, знімаєш детальки, тут все зрозуміло, тут так, тут картиночка красива, боже, яка красота. От, але, в принципі, ну, режисура і режисура, як сказали, режисер, режисер. Все, так і вийшло. А, наприклад, як ви взагалі познайомилися з Світланою? Як ти потрапила до Kids Movie Lab, Kids Movie Fest, до їхньої організації? Дивись, це така прикольна штука, тому що я на волонтерці. Дозволю собі сказати, що я працюю з ще одною дівчиною. В нас взагалі на медскладі, от я працюю на медскладі, в нас, з нас усіх лише одна дівчина, що шарить, вона фармацевт. Половина нас там режисери. Ну і, звичайно, ми всі знайомі через телек. От, і я працюю на волонтерці разом з дівчиною Маріною, а Маріна є подругою Світлани, яка є засновницею та нашою, нашого тим режисером. Світіло. Нашим світілом Kids Movie. Вони, і Марина мене просто порадила, тому що Марина знайшла, слава Богу, роботу. От, і зараз просто не може бути присутньою. Тому каже, я тобі пораджу дівчинку, і мені дзвонить Світа і каже, а ти можеш мені щось про себе розказати? Бо Маріна просто сказала, що я класна дівчинка. Кажу, так, окей, звичайно, я там режисер, тра-та-та. Іноді оператори мають такий термін, ну не знаю, і режисер, мабуть, теж, софтове небо. Це коли у вас облачність і нема сонця. От ви помітите, що нема взагалі тіней. От виходите, а тіні ні, взагалі, ну, це неможливо. І це саме найкраща погода, ну така... Доброго дня, мене звати Світлана Погасій. Я режисер і педагог, а також я ще... президент дитячого міжнародного кінофестивалю Kids Movie Fest. І вже 5 років наша громадська організація займається дитячою кіноосвітою, можна так сказати. Ми створюємо кінотабори, кінопроекти, або це експрес-кіношколи. Взагалі різного формату ми робимо всякі івенти, проекти, де навчаємо дітей знімати кіно. Це наша така основна мета. Але за тим, щоб навчати дітей кіно, звичайно, ми переслідуємо трошки більш у нас ширші цілі. Це насамперед, щоб діти повірили в себе, щоб вони здобули нову професію, щоб вони зрозуміли, що вони можуть, що вони круті і можуть багато, що їх там здібності і можливості безкордонні, і тому що серед підлітків дуже така є проблема, що вони замикаються в собі через те, що сьогоднішній сучасний світ заснований на спілкуванні в гаджетах, в інтернеті, тобто в якомусь онлайн-просторі. Через те ми витягуємо дітей, поєднуємо їх один з одним, і через кіно вони розвивають себе і вірять в себе. У вас типа конфлікт, ти плетеш косички, і ти теж дивишся вирубати серце. Типа... Точно, давайте, ти відриваєш волосся. Звичайно, коли ми створювали цей проєкт, ми розуміли, що в Україні йде війна, і, наприклад, Охтирка – це таке місто, яке дуже постраждало від війни, і тут люди... Мені здається, 2 місяці довгий час перебували під постійними обстрілами. Підлітки, які живуть в Охтирці, вони пережили всі ці бомбардування і спочатку війни, і потім протягом якогось періоду часу.
Тому ми вирішили, коли створювали цей проєкт, що нам треба робити кінотабор не в Києві, де багато дуже організацій, які створюють для дітей і так різні такі соціальні проєкти. А ми повинні поїхати в якесь місто, яке постраждало від російської або окупації, або нападу дуже. Ми приїхали в Ахтирку, зібрали дітей. Нам допоміг мій товариш і друг Владислав, який працює і організовує молодіжний ахтирський центр в Ахтирці. І ми дуже щасливі, що ми так об'єдналися спонтанно перед Різдвом і створили цей проєкт. Я що повинна подивитися? Значить, війна. І я розумію, що які, можуть бути взагалі кіношколи, кінотабори. Це не на часі, мабуть. Тому що треба допомагати ЗСУ і взагалі все робити для перемоги. Але оскільки я маю досвід спілкування з дітьми, в мене купа груп в Телеграмі, таке інше, я бачу, про що вони спілкуються і що їх турбує. І я бачила дуже багато, що вони, наприклад, раніше, коли був ковід, діти, о, супер, ми не ходимо в школу, ми, сидимо вдома, в ліжку і займаємося. Це так класно. Але 2 роки ковід, і потім війна, і діти почали писати, що давайте кудись вийдемо, давайте зберемося. Але дуже складно взагалі людям збиратися будь-яким, а тим паче підліткам. І тому я постійно думала, треба табір, треба якийсь проєкт, треба об'єднати дітей, або тих, що з нами постійно були. Або якісь нових. І я постійно закидала і шукала можливість фінансову. Звичайно ж, в цьому проблема велика. І партнерів, які допоможуть з дітьми. І я зустріла на одному івенті в Британії, в Ньюкаслі, одного чоловіка. Його звуть Михайло, він з проєкту «Ізоляція», це дуже відомий такий проєкт. Він, до речі, з Сходу України заснувався. І я почала розповідати йому, що що ми готові, що в мене є команда в Києві, в Україні, і ми готові працювати, в мене є партнери, в мене є діти, які сидять в Україні, і їм дуже потрібно ось такі тусовки, де вони можуть провести час, поспілкуватися і також дізнатися щось нове. Mm-hmm. А потім, я можу, звісно, таке сказати, не знаю, можете вирізати, а я просто віруюча людина. Я подумала, божечка, зроби щось-небудь, давай, я хочу, проєкт. Напрягись, будь ласка. І, в общем, все так зійшлося, що цей Михайло, він мені відповів, сказав, що у нас нема багато грошей, але якщо у вас дуже маленький бюджет, якщо це тільки про там харчування, там всякі різні транспортні, всякі штуки, то ми можемо щось придумати. І ми придумали, і я подзвонила своїм дуже любимим колегам з команди і почала вмовляти, говорити, давайте поїдемо, там діти. Так, правильно, працюю в квартирі теж. Повільніше, друзі, і тримайте зоровий контакт. Та ні, все зрозуміли, просто треба слухати. Поїхали! Да. Що я вам хочу сказати ще про наш табір? Я хочу, щоб для нас це було на протязі цих 5 днів, щоб це для нас був такий safe space, де кожен може довіряти один одному, де ми будемо говорити про якісь навіть особисті речі,
Ось, щоб ми ділилися своїми там переживаннями один з одним, довіряли один одному, і давайте домовимося, що все, що відбувається в цьому таборі, все, що ви одному там розповідаєте і так далі, нехай залишається в цьому таборі. Хорошо. Значить, протягом цих 5 днів у нас будуть різні інтенсиви, акторська майстерність, режисура. Ось, ми будемо знімати, можливо, фільми, фотофільми і так далі. Ось, за вас за це ніхто оцінювати не буде. Ми хочемо просто, щоб ви відкрилися, щоб ви попробували щось нове, спробували себе в нових напрямках для когось і так далі. Можливо, для вас це буде цікаво, хтось захоче в майбутньому з цим пов'язати своє життя. Мене звати Олег П'яний, я режисер драматичного театру, викладач акторських студій і, власне, педагог саме Kids Movie Camp. Ну, саме з Kids Movie Camp ми працюємо вже третій табір підряд. Перший табір ми працювали в Карпатах, другий табір – це був в Києві, саме в студії «Пандора». І ось третій табір – це наш спільний проєкт з Kids Movie Camp. Ну, перше питання завжди було на рахунок дітей, тому що тобі здавалося, що це місце воєнних дій. Ти думав, що вони достатньо травмовані, потрібно обережно себе поводити. Але, як виявилося, діти тут набагато навіть сильніші, ніж в спокійних регіонах, і роботу вони випрацьовують з тобою, і йдуть на контакт, і хочуть комунікувати, і це видно, і вони хочуть працювати з тобою. І дуже часто саме ініціатива йшла від цих дітей, що дуже приємно, чого я інколи не бачив саме з роботи, наприклад, в Києві, в театральних студіях. Постійно дивимося в очі, слідкуємо, де наш партнер. Ваша задача – не збити ритм. Якщо ви бачите людину, яка дивиться на вас, не треба шукати ту, яку ви собі придумали, кому ви передасте. Відразу передаємо найближчій. Так як я в них вів акторську майстерність, в основному тренажі були спрямовані саме на розвиток їхніх акторських навичок, психофізичного апарату, відкриття їхньої емпатичності. Але, звичайно, це було не головне завдання. Моє головне завдання – це був саме розвиток їхньої комунікації, довіри собі, відкриття в собі нових можливостей, розуміння того, що вони не гірші за інших. Тому що для підлітків це дуже велика проблема, коли вони паряться про проблеми в школі, отримують постійну критику від батьків, від підлітків. І наші заняття для мене головною метою було створення такого сейф-спейсу, де вони могли б один одному довіряти, де вони розуміли, що за будь-які їхні інакшості вони не отримують критику, а їх, наоборот, підтримують. І інші люди, які знаходяться теж такі, як вони, і разом з ними можна творити. І саме цей safe space допоміг дітям відкриватися. І це дуже важливо. Дуже важливо, мені здається, що наш табір відбувався з 10 до 7. Ще краще, звичайно, якби це відбувалося у форматі 24/7. Тому що, коли, наприклад, ми працювали в Карпатах, ми просто забираємо дітей від їхніх батьків, ізольовуємо від середовища, в якому вони росли, і вони попадають абсолютно в нове місце, місце підтримки і місце сили, як вони це самі називають. От. Це важливо, тому що, наприклад, проводячи в театральних студіях заняття, вони приходять тільки на 3 години, 3 години відпрацьовують, звичайно, вони прокачують свої акторські навички, але саме роботи з особистістю не відбувається. І тут, маючи можливість один з одним комунікувати, відкриватися, довіряти, в порівнянні з тим, які діти прийшли на початку проєкту і які вони вийшли в фіналі, це 2 дуже різні людини. Такими, які вони прийшли на початку табору, і якими вони вийшли в фіналі, це 2 різні людини. Спочатку ми бачимо дітей, які соромляться себе в першу чергу, постійно чекають критики, не впевнені в своїх словах. І в фіналі, коли вони проходять, ну, в нашому випадку, 7 днів постійного буста, хороших оцінок саме середовища їхніх дій, вони починають рости над собою, довіряти собі і довіряти оточуючим. І тепер залишаємося з тими партнерами, з якими тільки що були от останній раз. Продовжуємо. Ребят, поки я не скажу стоп. Що мене дуже вразило, що місто Хтирка спілкується українською мовою, як виявилося. Тому що, ну, так як це, грубо кажучи, прикордонна територія, мені здавалося, що буде інакше. Але всі люди, до яких ми підходили, вони всі спілкувалися українською мовою. Про місто Хтирка, ну, це місто, яке розвивається, це місто, яке має потенціал, мені здається, і саме
освітній центр молодіжний робить великий вклад в це. І дивлячись на мурали, які вони... У нас репортаж був саме про мурали. І дивлячись на мурали, які вони створюють в Охтирці, це дуже достойно, і люди круто про це відзивалися і казали, що це багато кому навіть допомагає і в піднятті бойового духу, і в самій естетиці цього міста. Да, у нас на початку проєкту було декілька дітей, які спілкувалися російською мовою, але на наших занятиях я з ними постійно спілкуваюся лише українською. Більшість дітей спілкувалися з ними українською мовою. І ці діти теж із-за своєї ініціативи. Їм ніхто не дорікав, ніхто на них не дивився якось косо. Але коли вони знаходяться в цьому середовищі, вони теж зрозуміли, наскільки це важливо, і теж самостійно перейшли на українську мову. Що ще раз підтверджує саме свідомість цих дітей. Мене здивувало, що ці діти набагато свідоміші, чим більшість дорослих людей, наприклад, в тому самому Києві. Тому що тут чомусь діти розуміють закономірність саме культурної експансії російської і української свободи. А для російськомовних киян чомусь цієї чіткого достатньо зв'язку вони не помічають. І, мабуть, ці діти просто пережили це і розуміли, що мова змиває кордони, що мова не дає відрізнити, хто свій, хто чужий. І тому саме для них, бачачи на власні очі російські танки, солдатів, вони розуміють, що вони не хочуть повернення до цього. І мова – це є один з перших кроків для усвідомлення, в першу, себе як окремої нації. Мене звуть Олександр Кузьменко. Я один з організаторів проєкту дитячого кінотабору Kids Movie Fest, Kids Movie Camp. Я організовую технічні питання. Я допомагаю в організації творчих питань, якісь там ідеї. Ну, загалом, на моїй відповідальності це проживання, це харчування, це всілякі технічні моменти, обладнання, якісь там конструкції. Коли почалась війна, всі діти роз'їхались, ну, більшість дітей роз'їхалась хто куди. І в останні дні лютого, це самий початок війни, ми намагалися якось допомогти тим дітям, які їхали до Києва з тих міст, які підверглись бомбардуванням, особливо жорстоко, це там Харків, Маріуполь, інші невеличкі міста, там села. І ми розраховували, що вони там приїдуть в евакуацію до Києва, або Київ це буде якийсь там транзитний пункт, і їм буде потрібно якось там відволіктися, якась там допомога, тому що в когось з дітей загинули батьки, хтось із дітей побачив щось жахливе, і він був травмований. А наш табір, ну, оця от наша атмосфера, в яку діти занурюються під час табору, вона відволікає, і оці от пережиті жахи, котрі відкладаються в психіки у дітей і потім не дають їм якось там розкриватись, спілкуватись один з одним, вони можуть виходити назовні, причому дуже швидко, під час от таких от дійств, як свічка, як якісь актерські майстер-класи. Ну, якось так виходить, що це працює. Коли ми приїхали до Охтирки, ми були готові до того, що можуть бути різні прояви військової агресії, такі як бомбардування, якісь там обстріли, тому що Охтирка знаходиться 60 кілометрів від російського кордону з Україною. І тому всі заняття проводилися в підвальному приміщенні,
вікна якого закладені мішками з піском. Тобто там цілком безпечно. Є аварійне живлення, декілька генераторів, котрі включались в той час, коли вимикали світло. Ну і тобто, я вважаю, це було більш-менш комфортно і безпечно. Ну і це в нас не перший опит. Ми ще на початку військової агресії Росії проти України, проти нашої країни, ми проводили подібні проекти в так званій прифронтовій зоні. От місто Щастя, там теж були дитячі табори, і теж були схожі умови, і ми їхали туди, де постійно лунали вибухи, якась стрілянина була, і тоді це було незвично. Ну, діти, місцеві діти вже були адаптовані, адаптували нас, і в нас, скажімо так, був опит, як поводитись. Нас тоді інструктували військові, тобто ми вже стріляні горобці. Наша організація обрала Ахтирку, тому що ми вважаємо за потрібне і хочемо допомагати дітям, котрі постраждали від військової агресії, від війни. І Охтирка – це таке місто, яке одно з перших відчуло на собі цю агресію. І діти в Охтирці дуже постраждали від цього. Тому ми приїхали в Охтирку. Ще можеш розказати про табір, який ви влаштовуєте у нас, в нашому місті, в нашому молодіжному центрі? Слухай, це дуже крута штука. Я не дуже сильно знала, що це буде, коли я на це погодилася. Ти перший раз взагалі так, з табором приїхав? З табором я перший раз. З табором, так? Да? Звучить, наче ми тут. Так, я перший раз приїхала з табором. І знову ж таки, в мене був той самий коментар, як у Світлани. Мені Маріна сказала, давай, там класні ребята, іди, сходи. І я пішла, сходила. І мені було дуже стрьомно, тому що ти мене, мабуть, зрозумієш, якщо ти жив в Харкові, то в Харкові от я ставлю мюзикли, я ставлю їх там з такою золотою молодіжжю, як це сказати, з такими дітьми, що іноді працюєш і думаєш, боже, їм же нічого не треба, навіщо я тут на британський прапор тут щось комусь там розказую. Нікому ж це не треба. А тут я думаю, якщо будуть знов такі діти, яких зігнали, вони там щось, який кошмар, як це пережити? І коли я перший момент зайшла, Світлани ж не було в перший день, думаю, боже, який кошмар, що робити, страшно. Я відкрила двері, зайшла в другий зал, де сиділи діти, великий зал, вони так по периметру сиділи. Я бачу, що від них вже йде віддача. Вони такі одразу, хоп, і слухають мене. І такі, типу, давай на щось. І я така, клас, можна давати, тримайте. І погнали. Класно тим, що діти доволі дорослі. І я сподіваюся, що це було їх рішення прийти сюди. А означає, що це потрібно їм. А означає, що я можу допомогти комусь, дати якийсь поштовх, дати якусь пораду, допомогти повірити якось в себе і дати їм оцей момент, цей пендаль такий, да, скажімо так, який допоможе їм далі. Хтось, може, почне краще спілкуватися банально, просто в житті, стане сміливішим. Хтось, може, обере це як шлях майбутньої кар'єри, роботи, професії, і в цьому буде професіоналом. І це круто. І тут є така віддача, і тут такі талановиті і розумні діти,
що я в шоці. Ну, я думала так, Ахтирка. Що ми знаємо про Ахтирку? Ми, звичайно, всі почитали. Так. Ага. Місто-герой. Да, ми це перше, що я сказала, моя, до речі, колега, яка взяла мене на роботу, я тобі про неї казала. Ми досі, звичайно, спілкуємося, вона моя близька подруга. Я кажу, в Ахтирку поїду. І вона така, так, Ахтирка, а що там? Давай читати, бої за Ахтирку. А та, це ж було, я дивилася, я знаю. Вона мені, ага, що там, та-та-та. Ну, коротше, ми такі трішки підготувалися. Я думаю, ну, невеличке місто. Значить, це буде як там Алчевський, нормально, там щось, все буде просто, буде, можливо, треба буде якось там спрощено програму давати, щоб це було більш доступно, зрозуміло. Ну, може, якось там на місці вже якось зорієнтуємося. І я приїжджаю, а тут такі діти. І я в шоці, я тобі чесно кажу. І ще нас так, знаєш, нас так готували, типу, ну, подивимось, що там буде на місці, скільки буде людей, може, ніхто не прийде, а може ще щось. А тут вони прийшли. І їх на початку було 17 дітей. 17 разом. І вони всі круті. Нема такого, знаєш, що, ну, це там ні риба, ні м'ясо. Ні, вони всі круті. І їм так хочеться допомогти, тому що, ну, звичайно, вони як діти в тому віці, в якому вони зараз є, це для них нормально, вони дуже скуті, їм може бути соромно, їм, вони не знають, за що себе хвалити, які вони красиві. Боже, там такі дівчата красиві, що то капець просто. Хлопці такі хороші, але, знаєш, такі, ой, такенькі. І дуже хочеться, щоб вони знали, що вони круті, що в них, по-перше, блін, тільки починається все, у вас просто цілий всесвіт перед вами, що треба не боятися, давайте себе туди-сюди, ай-на-не, та-та-та, давайте, тиш, щоб красивенько все. І хочеться їм оце донести. Я пишаюся своєю витримкою. І ще я очікую від табору те, що я за... Ну, в мене буде багато друзів, знайомих. А чого боїшся сьогодні? Боїсь? Сьогодні нічого. Клас, ти сьогодні... І коли ти відчуваєш від них ту ж віддачу, коли тебе так дитина дивиться? І ти думаєш, мабуть, слухай уважно, мабуть, щось вона там, щось. То це круто. То це йде оцей обмін енергією, бо буває в мене таке, що я віддаю другу половину дня, і в мене вже немає сил. А діти як були, ну, так і є. А я вже, ну, все, я закінчилась, все, в мене вже нічого немає, я вже з ним така і сижу. Тут, ні, тут йде такий обмін, коли вони потім до тебе підходять і кажуть, а ще отак от скажи, а отут ще, а якщо я тобі скину там свою якусь ідею, а ти подивишся, а можна пішли, я тобі в куточку пісню свою проспіваю, а що ти мені скажеш? Блін, та це круто, це дуже круті діти, вони не забаловані, вони відкриті, вони такі щирі, їм було тільки, щоб вони такі були впевнені в собі, оце хочеться дати. Вони всю війну просиділи по хатам, по бомбосховищам. І таким потім якось десь взявся Влад. Він просто написав мені там, я не знаю, типа з Різдвом. Я написала йому, що можливо ми к вам приїдемо чи що. І Влад сказав, та звичайно. І коротше, і просто все склалося так, що і були вже діти готові на цей проєкт, і були трошки, ми знайшли грошей. І викладачі, і команда, і я взяла квитки на літак. 3 дні добралася до України, приїхала, ми поїхали і зробили вообще фантастичну штуку. Ми привезли з собою дітей з Києва, які переселенці, там з Маріуполя і з інших міст, які окуповані були зараз і зараз. Курс був присвячений документальному кіно, тому що це зараз дуже актуально. Всі діти мають мобільні телефони, і вони можуть документувати свої почуття, свої емоції, тому що війна, слава тобі, Господи, буває нечасто, і коли діти живуть в такий час, то це дуже цікаво
щоб вони записували один одному, тому що ця рефлексія про те, що відчуває дитина, вона дуже корисна взагалі психологічно. Там, а якщо це ще зафіксувати на плівку і зробити з цього кіно, це дуже корисно взагалі для суспільства і для дитини, тому що ці діти розвиваються, вони створюють взагалі створення будь-чого, там, не знаю, якоїсь штучки, щоб вишивати, або це створення страви, або це створення кіно, це завжди розвиває будь-яку людину. Хочемо вас познайомити з творчістю режисерів, всесвітньо відомих, такі, яких знають всі люди на планеті. І серед них також є і українські режисери. І зараз ви побачите рефлексію вивчання режисерів наших улюблених студентів цього курсу «Охтирка Movie Lab». Коли я їхала в Охтирку робити цей проєкт, ну, можна сказати, що я з тої категорії людей, які, знаходячись не в Україні, а типа на висланні через війну, я дуже переживала за те, що тут проблеми з електрикою, і холодно, і зима, і світло, і, можливо, будуть бомбити. Це ніхто не може зрозуміти логіку орків, як вони там все це планують, ці бомбіжки. І тому, ну, трошки було боязно. Але, мабуть, ця от ця фігня, типа провина через те, що я там сижу в безпечній Британії, а тут мої українці, ті ж самі охтирські діти, вони постійно перебувають, постійно знаходяться в такому стресі війни. То я дуже хотіла поїхати, щоб теж відчути цей стрес, чи що, щоб не знаю. Це, коротше, така, я думаю, це всі люди, які поїхали за кордон, вони мають цю фігню. І коли цей проєкт вже стався, от вчора була свічка. Свічка – це такий у нас захід, коли всі діти збираються в кінці дня, в кінці проєкту, і розповідають про позитив-негатив від того, що відбувалося ну, за день чи за табір. І вчора було багато сліз і слів подяки. Головна моя мета під час проєкту – це, щоб діти змінилися. Тобто не зняли там якесь кіно, не навчилися, як ставити правильну камеру чи кадр. А головна мета – це, щоб вони змінилися, ну, щоб вони змінили себе найкраще, щоб вони відчули зміни і ріст свого сприйняття, самосприйняття, якби самовпевненості. Тому що це є основа розвитку людини. Якщо вона вірить в себе, то вона піде там, на кружок, вона піде, вона щось буде діяти. Якщо вона зневірилась в собі, вона просто буде сидіти на місці і ніфіга не робить. І тому вчора я почула, що ну, серед, можна сказати, там 20 дітей, які ми планували, да, які повинні бути на проєкті, і майже всі були, 70% учасників проєкту дійсно досягли цієї мети, вони змінилися, вони повірили в себе, вони розкрили в собі різні акторські таланти, і взагалі почали мріяти про майбутнє і думати, як вони будуть перебудовувати вже мирну Україну. Усім привіт, я Яся. Сьогодні 7 січня 23-го року, і ми з командою знаходимося в таємничому місті Охтирка. Ви дізнаєтеся, як змінилося життя місцевих під час російсько-української війни. Місце, сильне місце. Ну, мені подобається тихе місце. Невеличке, затишне місто, красиве. Ну, зараз не дуже красиве поки що, але я сподіваюся, що відбудують і буде красиво. Вона стала містом-героєм, тому що, ви самі знаєте історію, я думаю. Ось ви бачите, що сталося з Охтирською мерією після влучання російської бомби.
Вона стояла на цьому місці більше 50 років, а зараз тут залишились одні уламки. А тут вибух був і пошкодило, мабуть, будівлю саму. Далі я не знаю. Розбомбили, коли ракета прилетіла в нашу міську раду. Я тут народилася, тут мій чоловік народився, тут живемо, наші діти поїдуть. На те, що в принципі Ахтірку отремонтують повністю, що не буде, наприклад, цього, не буде грязі, не буде мусора по обочинам. Зачем краєзнавчий музей, якщо вокруг грязі мусор? Моє рідне місто, як не повернутися? Тобто ви дуже любите Ахтірку? Так, це моє рідне місто. Але ми віримо, ми знаємо, що ми обов'язково переможемо, і на цьому місці буде ще краща мерія, ніж була. За Книжею знаходиться. Ще раз давай. Всім привіт. Знаємося сьогодні з вами більше про місцевих і стан. Побувавши в Охтирці, можу сказати, що це неймовірне місце, яке дуже затишне, яке охоплює тебе своєю неймовірною атмосферою. Яскраві, відкриті люди, і я раджу всім хоча б раз у житті побувати в цьому затишному куточку нашої України. Всім дякую! Знаєш, в чому, я думаю, ще така штука хороша, що можна якось, може, вам далі ще якось там якісь тренінги або якісь штучки, це саме не просто кіно, так, кіно дуже красиво звучить, все там, все добре, але саме якісь а-ля блогерські штуки, створити блог, знімати блог, тобто коли я розумію, що от дітям, з якими ми працюємо, треба не просто давати, от знімальна група, в ній 60 людей, отак ми знімаємо кіно. Треба все на них. А як я можу? Як я? Тобто, коли ми це все проходимо, кажемо, що це таке в ідеалі, а тепер давайте про вас. Ви можете бути собі сам собі режисер, сам собі там друга попросили там щось потримати і вже все. Тобто давати те, що для них близько, зрозуміло. Тобто це соцмережі. Вони майже всі час там на ютубчиках, в інстаграмчиках, в тіктоках, вони щось хочуть знімати, хочуть, щоб в них були підписники, перегляди і вся ця штука. Тобто чіпляти їх за цей соціальний момент, соціальний аспект. Тому що саме там вони зараз можуть себе реалізовувати, робити україномовний контент. Коли ти в пошуку пишеш, щоб тобі видавало одразу україномовний контент, українських людей, українською мовою там, і таке інше. До цього зараз мало. Тобто, і великий попит на це. Так, звичайно, зараз буде дуже великий попит на це. Тому в них є зараз дуже крута можливість на цю хвилю піднятися і, значить, це далі. Тобто все на них проєктувати, так? Як це сказати? Ну. Я думаю, що для них ближче навіть не просто кіно, як щось таке, щось така якась мрія, там колись буде кіно. А спробувати саме себе, свої блоги, свої якісь відоси, монтувати якісь сюжети, історії, про, я не знаю, про того кота знімати блог, да? будь-що знімати, знімати екскурсії Охтиркою, ну будь-що. От. Ну, тобто я вважаю, що це для молоді зараз така мейнстрімова тема має бути. Я так думаю. Ну, ми, у нас є це в планах, і ми, мабуть, ми все-таки реалізуємо щось з такого. От як курси блогерства так само. Все рівно приходять, молодь приходить і питає. У них є якийсь попит, або кліп там зняти, або записати там якусь пісню, або ще щось, відосик відзняти і так далі. От ми стараємося робити
ну, збільшувати свою спроможність, допомагати молоді вирішувати ті чи інші питання, які їх цікавлять. Слухай, ну це по-перше, що мене дуже сильно здивувало, ви дуже круті. Ви дуже круті. Круто, що ви це взагалі все зробили. Крута ініціатива для того, щоб молоді було куди податися, було що робити, чим займатися. І, наприклад, ця кімнатка чарівна, яка там біля нашої а-ля студії, де ми займаємося, там, де ці маски стоять. Uh-huh. Я просто... Це так круто. Просто, щоб ти зрозумів, я колись мені треба було в Харкові таку штуку, саме такі маски, ці, так, щоб вони були ці геометричні. Я не знаю, як це правильно сказати. Це з паперкрафта ці маски, так? Так, я їх не знайшла. Або було космічно дорого щось там, десь в театрі, ти береш в оренду, а їх ще й не дають. Ще й там, ну, це страшне діло. А тут вони у вас стоять просто... Це така крута штука. І знову ж таки, там 3D-моделювання, ці всі там графіки, то такі, ну коротше, ці всі штуки. Це зараз мейнстрім взагалі. Так. Да. Я думаю, блін, які ви молодці, як ви це все... Ну, це дуже круто, це треба розвивати. І ви такі круті. І не зупиняйтеся. І давайте, і хай вам дають більше фінансування. Бо супер, це важливо. Це дуже гарне побажання. Дякую. Коли було точне рішення, ну майже, про те, що нам потрібні діти, у нас є команда, і ми їдемо робити проєкт, ми давно вже знайомі з Владом, ми там подавалися на різні гранти, і я знала, що ця організація дійсно вона працює. Вона не просто там бере гроші там, і щось там робить вигляд, а вона дійсно працює, вона розвивається, і під час війни я думаю, що, мабуть, це пов'язано з тим, що Охтирка була, ну, постраждала від війни дуже. Мабуть, це логічно вкладати гроші різним організаціям в це місто, в цих людей. І тому, я так розумію, Охтирський молодіжний центр – одна з організацій, а їх небагато в Охтирці, які займаються розвитком молоді, професійним і там духовним. Тому я просто написала, що можливо ми прийдемо до вас. І мені сказали, о, супер, давайте їдьте до нас. І я дуже вдячна Охтирському молодіжному центру за надання приміщення. Я дуже вдячна Охтирському молодіжному центру за те, що вони надали нам приміщення, за те, що постійно нам допомагали, знайшли дітей, ну, тобто провели анкетування і взагалі допомагали всім, що нам було потрібно. І ми, ну, можна сказати, що ми від цих, ну, на сьогоднішній день складнощів з електрикою якось страждали, тому що Охтирський молодіжний центр має офігенне бомбосховище і генератори. І це нам допомогло реалізовувати майже всі наші заплановані заняття, і івенти, і плани. Зараз я комітет, да, підійдіть комітет, поки ми приготуємо... Ми маємо творчу освітню програму, яка не дає дитині взагалі... сісти і подумати, о, як, що. Ми постійно змінюємо наші заняття. У нас цікава форма роботи. І тому я була впевнена, я завжди впевнена в кожному проєкті, що дітям сподобається. Не було жодного цу-су-су проєкту, щоб діти, хтось там був, сказав, ну, табір то табір. Я, до речі, вчора ми брали інтерв'ю у Артема, хлопчик, який був у нас в таборі, він з Охтирки. І він сказав таку фразу, що для безкоштовного табору ви надто круті. Типу, що завжди безкоштовне – це якась історія така, ну, типу, ну, прийшли, ну, йшли. А ви, я би, типу, дав вам багато грошей, щоб знов поїхати. Ну, це, мабуть, такий... фідбек прикольний. Влад мені сказав, що
ти працювала, коли працювала на телебаченні, то ти проводила режисувала, як це правильно сказати? Київ день та вночі. Київ день та вночі, так. Да, такий проєкт в мене був. Да. Клас. Це був це якраз той проєкт на ну, не зовсім так, але це практично мій перший такий великий. Це був дуже масштабний для мене проєкт, дуже крутий. Так. І якщо подивитися, наприклад, на той проєкт, який був колись, на сучасні реалії, на сучасне українське кіномистецтво, як ти вважаєш, як ти бачиш шляхи його розвитку, як воно буде розвиватися, в яку, наприклад, сторону потрібно йти, щось із цього плану? Як, взагалі, як ти бачиш майбутнє українського кіно? Слухай, це таке важке питання. Звичайно, що враховуючи умови, в яких ми є, і ми віримо, що ми переможемо найближчим часом, звичайно, я вважаю, що буде багато фінансування українських проєктів. Знову ж таки, повертаємось до того, що це крутий момент для того, щоб зараз схопити свою вдачу за хвіст. Да? Я вважаю, що буде зніматися багато. Буде зніматися багато про війну. Багато документалістики. Серед цього багато якісного контенту і контенту з якоюсь такою сверхзадачі, з якоюсь такою метою, буде там менша кількість, так? Воно буде мати свій резонанс. Кіно будуть знімати, і знову ж таки, його також буде багато. Чого б мені б хотілося? Мені б хотілося, щоб з'являлися і розважальні, і комедійні, і розважальні шоу, і комедійні якісь реаліті, або просто комедії. Тому що нам буде важко, давайте будемо чесними. І хочеться, щоб культура і мистецтво давало нам позитив, давало нам якісь сили, якесь натхнення і віру в те, що все класно, ми живемо, ми розвиваємося, давайте. Тому що, ну, давайте будемо чесними, ми ще будемо дуже довго пам'ятати про цю кляту війну. І вона буде багато де. І у нас в голові, а якщо це буде ще й на екран. Я не кажу, що про це не треба казати. Ні, ні в якому разі. Про це треба казати. Про це ми просто ніяк не забудемо. Але хочеться, щоб був розвиток у всі сторони. Я вважаю, що майбутнє у українського продакшену, виробництва кіно та телеіндустрії є дуже велике, особливо зараз. Звичайно, у нас будуть інвестиції, звичайно, ми почнемо робити. І, звичайно, тепер, коли про нас знає весь світ, в нас, ну, я думаю, що трішки більше можливостей. Участі у фестивалях для наших молодих режисерів, для людей, які там щось знімають за невеличкий бюджет, але я з України, я зробив там щось, в тебе вже є якась, ну, тебе вже знають. Грубо кажучи, я з України, і тебе вже знають. І тебе вже, ну, кудись може там якось тебе більш вирогідніше, що візьмуть. Тому, ну, треба розвиватися, не втратити цей момент і не поділити гроші туди, куди може це статися. Ну, типу, щоб воно йшло куди треба. На розвиток таких організацій, як Український молодіжний центр. Так, і на розвиток мистецтва і української культури в цілому. Супер. Дякую тобі дуже за інтерв'ю. Тема за що? Дуже тобі дякуємо, що ти приїхала до нас і займаєшся такою класною штукою, як прокачкою нашої молоді, і даєш їм навички цієї режисерської роботи. Можливо, дехто із дітей, які присутні сьогодні у нас на таборі, все ж таки вирішать піти в кіно. І таки молодь, на яку ми опираємося, піде в кіно і буде робити цей контент і продакшн, який буде транслювати по всьому світу. Да. Супер. Да, це наша ціль. Да. Так і буде. Дякую. Я тобі дякую. Клас! Все. Що, зняти.